Всім привіт! З вами знову я, Ілюша, і сьогодні зі мною мій найкращий друг Стасік. До речі, хочу вам порекомендувати його канал. Дуже крутий, дуже класні відео знімає. І одне відео було про цього котенка, про якого ми вам зараз покажемо. І канал його називається Лагер Фрі. Дуже крутий, советую вам його подивитися. І так, а зараз я вам хочу кое-що показати. Вот, це таке золотое чудо, такое получатое. Що ти м'якою? Ми його назвали Марсік. Да, це котенок мого кращого друга, його звати Марсік. Ну подивіться, якое це золото. Ну, ви знаєте таку пісню Дідзьо? Дідзьо, до речі, є дуже популярна пісня Дідзьо, називається Марсік. І вони вирішили зняти таке відео. Так назвати свого котенка. І так, давайте я вам хочу показати його. Дивіться, що він робить. Стасік, не вставай, йому так удобно. Дивіться. Ми лежимо на гамаку. Він тут з нами теребениться. У нього, дивіться, він дуже гарний. У нього такі очі своєрідні. Він полосатий, він у полосочку. Бачите? Це робить. Ви подивіться на очі. Це не очі, це просто якась магія. Ой! Хто такий красивий? Магія! У Стасіка яблуко! Магія! Дивіться, що він робить! Боже мій, мордочка! Солодкий! Він у Стасіка всього-навсього лише 3 дня. Боже мій, я не можу від нього надивитися. Він дуже золотий. Я теж дуже хочу котенка, але у мене на нього алергія. Ну такое, що така мордочка, така золота мордочка. Лапки такі має. Він дуже гарний. Сподіваюся, він вам сподобався. І ви поставите лайк. Кому сподобався цей котенок, з того лайк і плюс коментарі, кому він сподобався. І хто любить котят, у коментарях ставте плюс. Він дуже красивий. Він тигровий. І, во-первых, Ілюшові наберіть 10 тисяч лайків. І мені також. Я теж знімав про котенка. Ну і дуже много лайків. Що нас підтримайте двох. Нас підтримати, я думаю, 10 тисяч лайків не вийде. Але кому сподобається, ми хочемо назбирати лайки. Утю-тю, які ми хороші. І на моєму каналі ще будуть відео із цим котенком. Я вас у цьому увіряю. Буде, як він росте, як він виріс. Угу. Ну, якщо вам сподобалося цей малесенький, цей гарнесенький, це заїнька, цей котеночок. Якщо вам сподобався мій друг, якщо сподобалося вам це відео, тоді напишіть мені в коментарях. А він спить, тихо. Він спить. Напишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Ілюша. До нових зустрічей. І, до речі, це 3-є відео на сьогодні, яке я зняв. Я вам обіцяв, що буде 3. Це 3-є. Ну, я думаю, зараз ми ще з Стасіком будемо знімати відео і про цього котенка. Так що чекайте сьогодні 5 відео. Да. Ну все. Пока!